з українськими журналістами, блін. Це ти про нашого друга? Чому ми про плани командування дізнаємося з інтерв'ю Сирського ZDF видання? CDF, не ZDF, це CDF. Це німецький канал, CDF. другий канал Суспільного телебачення. О, а ну чекайте. А що, ти вже запустила? Чи що? Ми вже в ефірі, да? Серйозно? Да. Ну, це добре, що в ефірі. Ті, хто приходить пізніше, не бачать, як я, наприклад, протираю окуляри. Ну що, всім привітульчики. Звертаю вашу увагу, що сьогодні є високий ризик того, що вам доведеться потім перейти на трансляцію на Радіо Рому по вечірній студії. Так що не забувайте, канал Скорпіної теж є. Ось кволу у нас баночки наповнюються кволенько. А треба, якщо ми вже в етері. То покажи жопу. То буде Виключте там не кволий зовсім етер. Виключте колонку в Києві. Київ. У Назара ж є навушник. Виключіть Кажуть, колонку. виключити. Що ви там такі Виключіть. розібрані? Що ви там взагалі в Києві поохуєвали? Ви що в Києві взагалі вже там, це от я підтримую. Та Що ви Києві думаєте, там вообще столиця? вже- Ви що думаєте, ви столиця? Ні. Верховина столиця, правда, Гуцулії. Ні, брехні. Де ти, звідки це ти знаєш? Це 2004 рік. Так. Да. Ми не Любов- Так, ми не казали. Ющенко, так. Придурки, а не Ющенко. Любов Литвинова на рівні міні долучилася. Слава Богу. Дай Боже вам здоров'я, Люба. Вітаємо. Вітаємо. Та ну що таке? Я взагалі не розумію. Ну що є? Ви краще скажіть, звідки у них всіх час на ці інтерв'ю, тільки що й роблять, що тріпають язиками. То? Скільки Назарчику років? Багато. Назарчику вже 32 рочки. 32 рочки. Відраховую словом вік української незалежності, це теж 32. Я вже не бачив Совєтського Союзу. Не бачив, я тільки про це читав чи чув. Та й все. І дуже з того щасливий і радісний, і задоволений. Ну, а кого потріпав цей режим совєтський, для когось він досі залишається, як і для Арестовича, наприклад, якого ми вам сьогодні покажемо. Що хороший від Союз був Льоша. Це Биков, російський письменник, говорив Льоші Арестовичу ще, здається, чи минулого, чи позаминулого року, коли в них там вони щось спілкувалися. Коли вони злилися в Коїтусі. В Коїтусі вони злилися. Так, в Коїтусі, це точно, так навіть влучніше сказати. Коїтус був неймовірний. Коїтус був з переходом потім в позу 69. І оце в них все завернулося. Мені цікаво, Де звідки тепер Льоша той, Арестович знає, як було добре в Радянському Союзі, якщо він молодший за мене? Що він там знає? Що він пам'ятає? Як йому Ну, щось переплутали та й знає. соску поставили не в рота в сраку, чи що? Ну от просто мені цікаво. Ну, така була прикра помилка, після того Льоша вже не міг без соски, да? То було таке невдале клізмування. От. А клізму вставили в рот якраз. Льоша. Так, Льоша був настільки, як це, в нього таке було виховання, настільки, знаєш, таке суворе, що йому ти так що, давали дві-три- замість соски, давали клізму. Він же ж русскоязычный интеллигент, что 2-3 недели, что і так далі, і так далі, Ми і щось так таке далі. наговарюємо взагалі. Нормально наговорю. Ну а що я маю робити, коли я чистю окуляри? Вітання з Одеси. Вам теж вітання. та- Там прилетіло в Одесу, я так розумію, десь ближче до моря. Не в Чкалов Тавер, я сподіваюся. Хоча ми там. Прилетіло в будинок трошки. Ну, будинок, він схожий на Чкаловську вежу. Ми там жили у 21-му році, коли було Сібріс, ми там їздили і спостерігали над парадом військово-морських сил України прямо з вікна. Воно, знаєш, в рівень пролітали ці конвертоплани, літаки.
Привіт з Волині, Коваль, Настя Бут. У нас все більше і більше дівчат опиняється в чаті. Я розумію, чому. Ти розумієш, чому. К7Am. Курсор скільки Назарчику років? З якою метою ви цікавитеся? Це не Tinder, це Ether. Ukrainian Media Network. Я вже це відповів. Я знаю, я просто кажу, що це почав не Tinder. екскурс в історію, як А якби це була його доля? Ну, Якби це була його доля, романи. Ну, то є. так, ми тут всі зараз в робочому порядку, і у нас тут робочі стосунки, як у У нас Зеленського до з Етеру Залужним нормальні Правда. стосунки. Ірина Якименко, вітаю, красунчики. Ну, хто красунчик, а хто просто на тлі цієї старої обізяни красунчик. Назар, та 32 роки, видаємо заміж, тобто женем. були. Не лох. Беріть поки гарячий пиріжечок. Так, добрий вечір з Києва, Роман Що Третяк. таке нещастя. Вітання з Тернополя, Максим Фетиш, з Фландрії Ірина Джі. Та, клас, супер. Тупо дід. Рома там дірку протре в окулярах. Тупо дід. Оце так. Вітаю з Грузії, Ольга Полтораченко. Доброго вечора. Привіт з Уельсу. Обожнюю ваші етери, не встиг. З Гдині, пекельний бабай. Ну, там, припрашуємо, пані, ну, типа, передайте там привіт в Гдині. Вітання Каша Герл. Ну що, у нас лишається 14 секунд. У нас сьогодні не такий насичений порядок денний, але теми важливі. І ще раз підкреслюю, після пізнього вечора, господи, після вечірньої студії на вас очікує Радіо Рома, так що перейдете на канал Скрипін.ua. Вперед. Ukrainian national anthem. Всім добрий вечір. Ясна річ, ми слухаємо гімн на початку. Вітання. Так. І ми не будемо довго затримувати вас, так би мовити, телемагазином, який ви дуже сильно любите. У нас немає телемагазину, просто нагадаю, що у нас є збір для нас. Ось все є на екрані. Мене бачите, це... Ага, куди я тут? Я тут. Це сайт donate.scripin.ua. Тут є крипта. Ви там теж між іншим на USDT поставили, так нормально, можете ставити далі. Між іншим, біткоін підстрибнув, там 50 тисяч було днями.
Я такий опа, відкриваю гаманець, а грошей більше стало. Так що ставте біточок, поки він подешевшав. Він подешевшав буквально на пару тисяч, там, здається, на 3. Був 50, став 46-47. Зараз я гляну, скільки це неважливо. І не забувайте про наш магазинчик. Тут є кухлик, тут є трофейні товари, продаж з яких іде повністю на ЗСУ. Кухлик нам в кишеньку. Мінус податки, можете вважати це донейтом. Купуйте кухлики, будьте чемними котиками, зайчиками, тиранозавриками і далі вибирайте собі будь-яку тваринку. Можете бути, значить, капібарками, як в мене тут. От це волинська. Навіть виробники не знають, що в мене таке є. Ніяк не реагує. Могли б уже рекламуватися у нас, між іншим. Але менше з тим, от навздогін до гімна, мотивуюче відео з лівобережжя Херсонщини, Кринки. Дивимося і рухаємося далі по порядку денному. Так, а тепер трошки офтопу, щоб мені сьогодні тут прямо одна людина взяла і почала писати, точніше не мені, а нам на Скрипін.ua в паблік на Фейсбуці, прямо стільки повідомлень. Так доповідає мені, значить, обстанівку на фронті, ця людина небайдужа, Олександр Міщенко якийсь. Я дякую вам, Олександре, ви самі з'їздіть, подивіться і потім будете доповідати, бо він когось постійно мені цитує. Так, і російською мовою. Про це ми сьогодні будемо теж трошки говорити, нам допоможе Тарас Білка в цьому. Але перед тим, як ми перейдемо вже до порядку денного остаточно, то я нагадую, що у нас тривають збори, як завжди. Збори не будуть спинятися. І я от теж знаю, що офтопове зауваження, що от виявилося, що потрібно неповних 2 роки, щоб зрозуміти, наскільки вистачає наших західних партнерів, їхнього терпіння, невтоми, спроможності допомагати. Виявляється, неповні 2 роки. Далі починаються буйраки і хер собаки. Знаєш, от мене це починає просто ковбасити, що ви живете в комфортному, комфортабельному суспільстві, ви заможні, ви можете собі дозволити витрачати гроші, розважатися і так далі. Українці демонструють неабияку незламність і стійкість. Оце от таке зауваження в мене, знаєш, от просто аж пробило перед етером. Думаю, нічого собі, оце, новини почитав, знаєш, думаю, нічого собі. Тобто, які ви слабаки, пісюни, газіровані, тому що наскільки вас вистачає. А це ще тільки все закручується. Тобто, кажуть, от Росія нападе на НАТО впродовж 10 років, найближчих там і так далі. Хлопці, дівчатка, там, за кордоном, як вас там звати? У вас там імена, прізвища міняються, а ми стоїмо, і у нас іншого виходу немає. Ви замість того, щоб підтримувати, починаєте нити, що вам уже це все втомило, не знаю, там важко вам тягнути. Важко, відійди і не мішай, як то каже тьотя Катя. Такий головний рецепт життя. Ото йди і не мішай тоді. Тут не пизди. То йди. Так, ще раз, як оце була картинка. Все пропало, іди працюй, знаєш, оце от. І ми збираємо гроші попри все, далі рухаємося вперед. У нас є тепер на ЗСУ збір з унікальною пляшкою шампанського. Давай, Влад, щоб я її в руки не брав, то в тебе камера ж виставлена, напевно. Так, от. Я тут повернувши цей літачок 16, який сьогодні буду клеїти, бо то не клеїти, а розфарбовувати далі на Радіо Рома. От. Літачок F-16, він є призовим для щирика. Там ставите від 100 гривень і більше, там кратно 100, і тоді, може, літачок буде ваш. Ми будемо визначати рендомайзером Монобанка. І на ЗСУ ми збираємо через унікальну цю пляшку «Новий світ». Тут так і написано «Брют Кювє» 2006 року з українського Криму. Продаж вона пішла 2009 року. І вона надана, ми її не купляли, вона надана нашим глядачам, якого звати Іван Шевцов, він з Рівного. І каже, може ви розіграєте, от буде користь для ЗСУ. Тому ви не спиняйтеся, збори ми не спиняємо. Банки, ви бачите, мета і там 300 тисяч. Ми чесно говоримо, що нам потрібні гроші для того, щоб існувати. І ми чесно говоримо, що ми збираємо гроші на ЗСУ. Так що щирик F-16 до ваших послуг, будь ласка, скануйте QR-код QR-щитувачем, тоді вас викине на сторінку Монобанка, тому що якщо з
привата, скажімо, ви будете зчитувати, там може бути помилка. І ви там можете поставити будь-яку суму, яка вам більше подобається. Те саме стосується і збору на ЗСУ. Мета 300 тисяч, за добу подолали межу у 8 всього відсотків. Щирик подолав межу в 15%. Лютий триває, і ми все одно будемо рухатися вперед з зборами. Не забувайте, що тобто вже завтра, День Святого Валентина, зробіть нам подарунок. Оце буде ваша Валентинка і ЗСУ, і нам. Бігом, щоб котики стрибали. І та й таке. У нас є подяка вам, глядачам. Там, правда, наші військові, вони не завжди можуть вимовити Скрипін правильно, UMN, і моє прізвище плутають, а коли вони його згадують, його згадувати зовсім не треба, тому що тут треба згадувати кожного і кожну, якщо вже користуватися лексикою президента і вищого командування. Дякувати кожному і кожній за те, що ви тримаєте стрій і допомагаєте, тримаєте на своїх плечах, в принципі, фронт цими зборами, тому що це дуже важлива справа. Отже, подяка вам за ремонт автівки. Дякую волонтерам та глядачам Скрипін.ua за надані кошти для ремонту автомобіля Т-4, який виконує бойові завдання. Слава Україні! Героям слава! Скрипін.ua. Героям слава. Хлопці молодці. Це... Так, ну що, давай, керуй. Так, далі Командир. далі у нас про фронт. Що ж, новий головнокомандуючий Збройними силами України Олександр Сирський дав інтерв'ю, я так розумію, це німецьке медіа, CDF чи CDF. CDF. От, і там, Другий канал суспільного мовлення. Суспільного мовлення Німеччини. Зрозуміло. Це все круто. Я дивлюся, що це таке з'явилося, якісь нові заяви Сирського. Ну, ось ж він тільки вступив на посаду головнокомандувача. А дивлюсь на Ютубі, воно просто 3 дні тому ще з'явилося, я так розумію, з німецьким перекладом, це ж саме інтерв'ю на тому самому фоні. А тепер у них це на каналі є українське, україномовне інтерв'ю із Сирським, і варто було уривок послухати, це вже почало ширитись по телеграму, зрозуміло, і про що йдеться, то Сирський каже, що ми перейшли від наступальних дій до ведення оборонної операції. Оце такий уривок із цього інтерв'ю, давайте слухати. Як ви оцінюєте ситуацію зараз? Ну, ситуація на даний час можна оцінити як складна. Тобто противник зараз наступає фактично на всій лінії фронту. А ми перейшли від наступальних дій до ведення оборонної операції. І мета нашої оборонної операції – це виснажити сили противника, нанести йому максимальних втрат, використовуючи, опять-таки, наші укріплення, наші переваги в технічному плані, в плані використання безпілотної авіації, засобів електронної боротьби, утримання підготовлених рубежів оборони. Що вас турбує? Ситуація на фронті доволі напружена і характеризується щоденними наступальними діями противника на декількох напрямках, фактично во всій смузі відповідальності моєго угруповання. Особливо такі напружені бої йдуть на Куп'янському напрямку, де противник поставив за мету за будь-яку ціну захопити Куп'янськ. І щоденно зранку до ночі, до глибокої ночі він штурмує наші позиції, але ж за 4 місяці. Ну, я бачу ситуацію так, що вже 4 місяці фактично противник розпочав оцей глобальний наступ з 3 жовтня. І виходить вже 4 місяці, 4 місяці, він веде наступ високої інтенсивності.
Перед нашим візитом ми давали німецьким глядачам можливість сказати, які у них є запитання. Хочете почути два такі питання? Вони хочуть дізнатися про вашу думку. Чи український народ підтримує ще цю війну? Чи є ще ця сила продовжувати цю війну? Ну, я, по-моєму, вже багато разів зазначав. У нас вистачає і сили духу, і натхнення. Ми не можемо залишити нашу територію під ногою окупанта. Ну, там 14 хвилин Я загалом це розумію. інтерв'ю триває. Мені достатньо було останнього питання. От. Слухай, це останнє таке подібне питання, коли закінчиться війна, ставили президенту Зеленському під час його прес-конференції. Мене аж вуха, не знаю, в трубку скрутились після цього питання. І чи є далі сили для спротиву в українців? А куди нам дітися? От мені цікаво, от просто. Позаду тільки Польща і все. І очікувані 10 мільйонів біженців, яких так боїться Європа, і, зокрема, Німеччина, в разі програшу України. Тут мене не бентежить жодне слово генерала Сирського. Мене тільки бентежить це, чому першим воно вийшло німецькому виданню, яке ставить питання, яке дуже цікавить усіх, а що ж там в українців, чи здатні вони ще тримати оборону, чи не здатні. Круто. Ну і була досить чітка відповіді генерала Сирського. Ну, це я маю на увазі, що мені А подобається з нами питання. хтось буде спілкуватись? Воно насправді мені не подобається, бо це німецька журналістика, така німецька журналістика. Знаєш. А що ви там? Ще можете, та? Ви ще будете воювати? Там, що, як? Є чим? Ідіотське питання, абсолютно. Абсолютно ідіотське питання, і таке Ну, от наші ж глядачі ставили, чи є в Україні сили. Ви що, не бачите? Знаєш, як точно як в анекдоті. Дівчинка, тобі погано? Мені погано, да мені мову. Знаєш, типу, тієї серії. Ну, ви що, не бачите самі, що відбувається? Що ви настільки вже сліпі? Що має відбутися, щоб до вас доперло, що це не іграшки якісь, що це війна? Хоча, я тобі скажу чесно, я про це розказував в програмі USA Plus UA, що я коли був в Скоп'ї в 15-му році, якщо не помиляюся, тоді там зібрали різних журналістів, і російських, і РТ, якби це дивно не було, біля мене сиділо чмо з РТ. От, і там всякий такий форум журналістський, і от вони всі сидять, щось там соплі жують, кажуть, а ви пробуйте поговорити з росіянами, ну нам, українцям, так? З своїми колегами-журналістами з Росії. Я сиджу, я кажу, ви розумієте, що у нас війна? Ну, от в принципі, ну, це вже якось самозрозумілі речі, так? Ну, от, очевидно. І тут по залу, знаєш, ніби як, що він сказав таке, знаєш, вони не хотіли чути слово війна в 15-му році. В 15-му. То годі говорити зараз, вони чекають, вони підходять, нам так погано, знаєш, що вам, водички може? Ну, завтра, сьогодні вже робочий день скінчився, так ви як? У вас що? Лопата, саперна лопатка, да? Так а казав Кулеба, що будете битися саперними лопатками. Наче вона у вас є. Можу ще одну принести. Тобто це отака от збоку виглядає оця дивна поведінка девіативна німецької журналістки, яка ставить абсолютно ідіотське питання. Якесь ідіотіше, точно що. Це викликає тільки роздратування, знаєш, і лють. Ну реально це викликає роздратування і лють. Ну, ти взагалі з якої планети прилетіла? Ти сидиш зараз в бункері з Сирським, головнокомандувачем України, в тебе там танк стоїть, або там БМП з хрестами, і він сидить, і, ну, не знаю, я не так часто стежу там за риторикою Сирського, за його мімікою, ну, абсолютно адекватна відповідь. Він такий суворий чувак, я бачу, що він може сказати? Ні, ми зараз дістає таку білу хусточку з кишені, знаєш, типа, зараз я зроблю білий прапор, зараз ми йдемо капітулювати і здаватися, та? Жодних перемовин і жодного там кроку
назад, якщо це крок не вимушений. Ну, скажімо, там по Авдосу у мене питання, що відбувається там, бо там ситуація люта і хижа, що називається. От, і так само, ну, він правду говорить, йдуть наступальні дії по всій лінії фронту. Лінія фронту понад 1000, ну, близько від 1000 до 2000 кілометрів. Це якщо ще Білорусь порахувати. Ззаду поляки плюють в спину. Американці, типа, роблять таке от, знаєш, отаке от. У них ніс, як у Пінокіо, виростає вже вперед. Ми про це теж поговоримо сьогодні. Там є Марика Супруна, між іншим, коментарі, я їх зацитую з того дозволу пізніше. От. Добре, що? для мене оця вся історія, типу, це як що з Ілоном Маском, що з цими трампістами. Це просто реально, ну, ти стікаєш кров'ю, а в тебе ще палкою потикають, знаєш, ту ж саму рану. І спитають, тобі так не боляче ще, і все. Оце як це виглядає. Ну, про вибачення з польського боку ми сьогодні теж будемо говорити, оскільки це сталося словами одного з міністрів польських. Да, якщо ми говоримо далі про фронт, то російська дезінформація сьогодні така виникла. Їхні пропагандисти почали розповсюджувати інформацію, що нібито під Селидовим на Донеччині росіяни вдарили по тренувальному там центру українців, і нібито за їхніми там словами вони сказали, що загинуло там 1500 українських воїнів. І оце все вони розповсюджили. А це російське ІПСО. Таким чином противник відволікає увагу від своїх щоденних колосальних втрат на Таврійському напрямку. Вони лише за добу 12 лютого склали 645 осіб за добу на одному напрямку. А за попередній тиждень з 5 до 11 лютого майже 3000 було знищених росіян, і це все офіційно підтверджено, ну, словом, не про фейк цей. Спростовано його офіційно українською стороною. Об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку про це і сказав. Це ж шириться ця інформація уже, я ж кажу, від самого ранку, але мені, коли я прочитав, що на полігоні отак от зараз вони вгатили і 1500 втрат з нашого боку, зовсім не віриться абсолютно, тому що в таких кількостях, ну, навряд чи будуть збиратися українські військові в одному місці. Ну, слухайте, це вже навчено практикою кривавою, на жаль, цієї війни, що великі скупчення неможливо допускати в тилу у себе. Так що це все російські фейки, заспокойтесь словом. Ще щодо Авдіївки, то в Авдіївку приходить підкріплення. Деякі підрозділи 110-ї окремої механізованої бригади замінили іншими підрозділами Збройних сил. Про це в етері Радіо Свобода розповів керівник служби зв'язків бригади Іван Сікач. Тож давайте слухати пряму мову. Зараз відбувається навколо Авдіївки, і в Авдіївці тривають бої за місто, і орки намагаються лізти і перерізати лінію постачання, хоча там є інші варіанти. Тобто вони намагаються виконати завдання по захвату Авдіївки. Ми всі розуміємо, що в березні відбудуться вибори Путіна і їм потрібна перемога. Тому вони використають всі наявні можливості і всі свої ресурси, щоб виконати завдання, не рахуючись втратами в цих ресурсів. А в них є перевага в авіації повноцінно. Тобто ми не можемо ніяк повпливати на авіанальоти та бомбування міста та наших позицій. В них величезна кількість особового складу, з якими він не рахується, і вони експериментують постійно різними групами, використовуючи бронетехніку. Тобто в них є завдання. І вони його намагаються виконати як можуть. Вони там недавно лізли по каналізаційних трубах. Каналізаційній трубі, яка йшла там до міста. Тобто просто чись у говні, вони теж намагаються виконати це завдання. Про що пише видання Білд, про те, що складна ситуація в цьому сенсі для ЗСУ, ви підтверджуєте це? Я так скажу, в нас нема достатньох можливостей, щоб виконати завдання по отриманню Авдіївки, поки на даний час. Але приходить підкріплення, і ми розраховуємо на дружні підрозділи. Вперше за майже 2 роки оборони Авдіївки 110-ї окремою механізованою бригадою
Деякі наші підрозділи нарешті вивели з боїв, повноцінно вивели з боїв для відпочинку та ротації. Дійсно, прийшло підкріплення. Я не буду казати, що це за підрозділ, хай підрозділ сам визначає, коли це об'явить, але це потужна підтримка, і нам трохи так спокійніше стало, коли нам прийшли. Ну, а тим часом, ось є останнє оновлення на мапі Deep State, то повідомляють вони, що є просування окупантів з півночі Авдіївки та півдні міста. Ворог просунувся в Новомихайлівці. Так що там тривають запеклі важкі бої за Авдіївку. Це офіційна інформація, і на неї будемо, власне, покладатися. Так, це гарні новини з кринок, там розширюється український плацдарм на правому, я плутаю цей лівий, правий берег, коротше, там, де тимчасово окупована Херсонщина. То лівобережне. Так, то там Лівобережне. Лівобережжя. Окупована, Так. тим тут ще лишається окупована лівобережне. От я Deep State відкрив. У них оновлено 11.02, тобто тут немає оновлення прямо зараз. Вони пізніше оновлюють. Там ситуація важка. Ні, на 13 вже є оновлення. Де? На 13 є, просто онови мапу зараз. Є там на 13. По-твоєму, я що є? Окей, зараз оновлю. Оновлено 13.02, окей, є. 19.06. Кардинально не змінилося. Ясно, що ситуація та сама. Там говорять правду ж, бачиш. Ніхто не видає бажане за дійсно, що Авдіївка там прямо квітне. Там зруйноване місто ще одне. Фактично, наші утримують з метою. Мета це можуть пояснювати військові. Ми лише можемо тут паси руками робити і робити свої припущення. Так. Ми тоді рухаємося далі, тому що варто тут ще розказати, це не я буду розказувати, а люди, які це досліджують, Катерина Супрун про цю циркон, який було запущено по Києву, уламки досліджують, і таке, підтверджується ця інформація, що це була ракета циркон. Все ж таки, тож послухаємо Катю на мілітарному і про цю ситуацію з цирконом. Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 12 лютого і мілітарний доповідає про ракету «Циркон». До сьогодні ми не знали, чи дійсно росіяни використовували цю ракету під час ракетної атаки 7 лютого 2024 року. Тоді з'явилася інформація про ракету, запущену з території окупованого Криму, яка рухалась з незвичною траєкторією, не схожою на раніше зафіксовані «Онікс» та «Кінжал». Припустили, що це «Циркон» і показали фото уламків. Знову ж таки, відповідь на питання, чи це справді був циркон, не дали і в повітряних силах. Юрій Ігнат, речник повітряних сил, зазначив, що наразі вивчаються уламки цієї ракети. А сьогодні Київський науково-дослідний інститут досудових експертиз оприлюднив відео уламків ракети. Там заявили, що є наявний факт використання 3М-22 «Циркон». Про це свідчать маркування на частинах та уламках, а також ідентифіковані вузли та деталі. Зазначається, що ракета складається з комплектуючих, що позначаються відповідним маркуванням 3Л-22, 3В-22, і так далі. Літера може відрізнятися, але загальне маркування для цих ракет 3М-22. На кількох уламках виявили напис 3Л-22, нанесений за допомогою лазерного гравіювання та тиснення. В інституті підкреслили, що це свідчить про конкретний вузол виробу. Також болти на рульових механізмах мають маркування 26. Це є особливістю циркону. Крім того, інші маркування на уламках вказують на дату виробництва компонентів – кінець 2023-2024 рік. А от мікроелектроніку дослідити практично неможливо через значні пошкодження. Наразі вивчають склад металу з фрагментів корпусу ракети та термоізоляційні матеріали. Також в Інституті досудових експертиз підкреслили, що ракета не відповідає заявленим характеристикам. Щоправда, не уточнили, яким саме. Станом на зараз, як саме виглядає ракета «Циркон»,
«Циркон» невідомо. Припускають, що її експортним варіантом могла би бути ракета «Брамос-2». Ось так виглядає макет цієї ракети, який раніше демонстрували на виставках. Про компанію Brahmos Aerospace ми розповідали у випуску про ракети П-800 «Онікс». Якщо коротко, то ракета «Брамос» – це експортна версія «Онікса». А компанія Brahmos Aerospace – це спільно російсько-індійське підприємство. В назві зашифровані назви річок Брахмапутра та Москва-ріка. З російської сторони до компанії входить консорціум НПО «Машиностроєння». Останній і займається «Цирконом». Щодо характеристик ракети, це також питання. За даними з відкритих джерел, «Циркон» має довжину до 10,5 метрів, дальність до 1000 плюс кілометрів. Якщо вірити різним російським заявам, максимальна швидкість близько 9 махів, вага бойової частини – 300-400 кілограмів. Відомо, що пуски цієї ракети здійснювалися з фрегата «Адмірал Горшков». Також є інформація про випробувальні пуски з підводних човнів, які здійснювали із надводного і з підводного положення. Також заявляли про розробку берегових комплексів. «Циркон» позиціонують як гіперзвукову протикорабельну ракету. Начебто її можна навіть застосовувати роєм, щоб знищувати групу ворожих кораблів. Крім того, вона призначена для знищення берегових цілей. Як виглядають пуски з фрегата, ми вже бачили, а от всі інші – ні. Припускають, що береговий комплекс може бути схожим на БРК «Бастіон», з якого запускають П-800 «Онікс». Відомо, що для корабельного пуску використовуються контейнерні установки вертикального пуску ЗС-14. Ці ж пускові використовуються для калібрів та «Оніксів». Водночас є інформація, що пусковий контейнер саме для «Циркона» розрахований на більше навантаження. У російських пропагандистських відео хваляться, що ракету не можна виявити через високу швидкість та маневреність, тобто обрахувати ймовірну траєкторію, як з балістичною ракетою, не вийде. Звісно ж, пропагандистам дуже хочеться заявити, що її неможливо збити, але розробники не такі оптимістичні. Кажуть, що це можливо, але дуже складно. Росіяни і гіперзвукові ракети – це окрема тема. У своїх програмах про військову техніку вони постійно заявляють, що такого немає навіть у американців. І розповідають історію, технології та геніальних конструкторів, які продовжили справу, звісно ж, Вернера фон Брауна. Заявити про створення гіперзвукової зброї та її створити – це різні опції. Так вже відбулося з російським «Кінжалом», який більше не називають гіперзвуковою ракетою, а називають, як є, аеробалістичною. Треба зазначити, що ця ракета дійсно розвиває швидкість, гіперзвукову швидкість, але на певних відтинках свого маршруту, а не впродовж всього, як це мало би бути з гіперзвуковою зброєю. Ще раз підкреслимо, що наразі невідомо, чи є «Циркон» гіперзвуковою керованою ракетою. Водночас, за інформацією з відкритих джерел, вона має маршовий прямоточний повітряно-реактивний двигун, який теоретично міг би забезпечити ці характеристики. І наостанок, останні відомі випробувальні пуски ракети «Циркон» відбулися 19 лютого 2022 року, за 5 днів до початку Великої війни. Тоді журналісти телеканалу «Звізда» побували на фрегаті «Адмірал Горшков». Коли я готувалася минулої п'ятниці до підсумків на Мілітарному, я знайшла там оцей фрагмент. Якщо стоїть п'ятиэтажний дом, то ми прицелились в під'їзд. Где-то вот, если не в этот подъезд, то в соседний точно влетает. Чому Ігор Крохмаль використав приклад саме з багатоповерхівкою, щоб описати точність ракети «Циркон», залишиться загадкою назавжди, оскільки в грудні 2023 року він помер після тривалої хвороби. А щодо ракети, яка летіла в бік Києва 7 лютого 2024 року, то в Інституті досудових експертиз зазначили, що вона була спрямована в зону, де немає військових об'єктів. Внаслідок удару було пошкоджено цивільну інфраструктуру та постраждали мирні люди. Щодо того, як збивати такі ракети, чекаємо результатів від повітряних сил, в арсеналі яких є ЗРК «Петріот ПАК-3» та ЗРК «САМП-Ті». А тим часом не забуваємо, що Мілітарний долучається до спільного збору з «Повернись живими» компанією «ОКО», «Око за око-3». Збираємо 1 мільйон гривень на 200 бойових частин для FPV-дронів. Закинути гроші можете за QR-кодом, який бачите на екрані, або в описі під відео. Все це для того, щоб озброїти всім необхідним 10 підрозділів ударних безпілотників десантно-штурмових військ. А ще підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео. Вчора про це говорили, Ні, це не Радіо Рома, Ольга Іванко. Радіо Рома буде по завершенню вечірньої студії на каналі Скрипін.ua. Так, ну що, тут я трошки досипав, що росіяни
показали танки Т-62М та Т-62МВ зразка 22-го року, які обладнані мангалами, так званими, це те от надбудова на них, потім бульдозерними відвалами, мінними тралами та засобами радіоелектронної боротьби. Очевидно, що попри заяви росіян про використання Т-62 як ерзац САУ, ці бойові машини обладнані для проведення наступальних дій, як ми бачимо. І тут є ще зауваження з боку, скажімо, що я відкривав? Тепер зауваження. Що у росіян, в принципі, вони беруть не якістю, а кількістю, насправді. Мається на увазі по кількості танків, і їм танків таких в будь-яких модифікаціях, тобто не модернізованих, вистачить ще на 3 роки війни. Ну, це західні аналітики так от сказали, що отак от воно. Так. Ніби ось так. Ну, маємо, що маємо. Це картинка, здається, теж з мілітарного. Так. Це все по фронту. Нагадую, що у нас тривають збір на 1 мільйон. Ми не ставимо 1 мільйон, за мету ставимо 300 тисяч. Оця унікальна пляшка шампанського «Новий світ» Брют QV 2006 року з українського Криму. Вона поспішатиме до вас, коли ми зберемо 300 тисяч на ЗСУ. Новий світ 2006. Це рожевий колір. Ось там, де QR-код. І оцей от бусковий чи сиреневий, як хочете його назвіть, або фіолетовий Щирик F-16. Це ми збираємо на себе, на наш проєкт. Будь ласка, щоб котики стрибали. Давайте, тому що лютий він маленький, 13 лютого. 13 лютого, середина місяця фактично, лишилося зовсім нічого, а треба збори добити. Давайте, котики, стрибайте. Ну і далі вже офтопові теми, які не в розділі ні в якому. Майно Соні Морозюк. Знаєш ти таку мазню, так? Я б її прізвище вже вона поміняла. Соня Мазня. Ну, вона сама так, з виставки в неї планувалася Мазня, так і називалася. Отже, майно Соні Морозюк арештують. Про це повідомили в ДБР. Йдеться про 2 квартири в Києві, 1 в Харкові та земельну ділянку. Нічого собі намалювала. Хорошо. Пряма мова ДБР. Слідство має всі необхідні ухвали щодо арешту майна родини львівського бізнесмена. Тобто ми з вами говоримо про чоловіка, про дружину, про сина, про тещу і також про дівчину-художницю, з якою був заручений син. Звичайно ж, ми пам'ятаємо з вами також, що окрім львівського бізнесмена і його сина, підозру отримали у шахрайстві та участі в злочинній організації ще 3 громадян України, які співпрацювали з львівським бізнесменом. Тобто їхнє майно також під арештом. Усі ухвали на арешт майна наразі направлено в Міністерство юстиції. І після цього дані про арешт будуть внесені в реєстр. Тобто я просто знаю, що є запитання від журналістів, що от в реєстрі немає поки що факту, що майно арештовано. Для цього потрібно трішки більше часу, і незабаром це з'явиться вже абсолютно офіційно. І ми з вами зможемо побачити, що це земельні ділянки в різних регіонах України, в Київській області, в Львівській області, в Закарпатській області, безпосередньо у Львові. Це преміум класу автівки, які мають датовані 2022 роком виробництва. Ну і звичайно, що самі квартири, як і записані на тещу безпосередньо, так і на дружину, і на сина. Що стосується нареченої художниці, то також арештовані, є ухвали на арешт її майна. Це 2 квартири в Києві, 1 в Харкові і земельна ділянка. Хочу заакцентувати увагу також на тому, що в переважній своїй більшості це майно було придбано саме в умовах війни. Так, і тут можна додати... Який ужас.
Це не ужас, не жах, це просто у людей, я не знаю, що за душею, що в голові. І після цього там питання німецької журналістки, так званої, від ЦДФ, вони виглядають дивними, тому що я розумію теж і поляків з одного боку, бо я двічі виїжджав за кордон, і там реально круті автівки на українських номерах. Ну, тобто, що вони бачать? Вони бачать, що Україна стікає кров'ю, це правда, що ми несемо великі втрати, це правда. Що це було зараз, Влад, я не можу зрозуміти. Там же відео трошки інше, здається. Менше з тим. От, стікає кров'ю, це правда, і ми збираємо гроші, це правда, але ті, хто втік за кордон, вони чомусь втекли на дорогих автівках. Такі люди є. Я на це там дуже довго затуляв очі, чесно кажучи, думаю, ну досить уже зрадоньку розганяти, кожен по-різному. Ну вони зухвало поводяться, знаєш, тобто, в принципі, іноді буває соромно за своїх земляків, але не тільки у Львові розкрадають, я от просто стрічку новин читаю. Чиновники Харківської обласної військової адміністрації отримали підозру за розкрадання на гуманітарці. В Харкові. Військова адміністрація, обласна. Ну, тобто, ти такий, що? Як таке можливо? І тут уже Фелікс Середько, знаєш, хочеться коментувати і навіть цитувати. Скільки ще ракет має прилетіти для того, щоб до вас там дійшло від заднього отвору до вашого мозку? Ну, як таке можна? Просто слів немає, але все одно ми йдемо вперед, ми збираємо, не забувайте, котики мають стрибати, перед вами 2 QR-коди, там все зрозуміло. Шампанське на ЗСУ, кримське шампанське 2006 року, літачок F-16, який я буду розмальовувати далі під час Радіо Рома, це тому, хто поставить на наш проєкт мінімум 100 гривень. Можна ставити суми кратні 100, скільки вам заманеться, можете одразу перекрити по 300 тисяч, ми будемо щасливі і оголосимо нові збори. Десь так. Тепер далі. Далі у нас з офтопових тем батальйон Монако Арестович тепер. Я не знаю, хто його там упіймав в Монако. Там був заголовок, помітили Арестовича на Лазуровому узбережжі. Це не просто Лазурове узбережжя. Там до Ніци ще їхати, перепрошую, на автобусі за 1 євро. Якщо захочеться, то там треба подолати шлях. Монако – це Монако. І Арестович там заходить або крутиться довкола. Хто би міг подумати? Казино Монте-Карло. Казино. Дорогуще казино. Дорогущі готелі. Монако – це 2 квадратних кілометра площа, щоб ви розуміли. Монако зі столицею Монте-Карло. І от Арестович був помічений неоковирно там. Поэтому это самое. Знаете, что съемка вообще уголовно преследована без разрешения? Так, тепер насипте хейту, будь ласка, в чатик. Можете насипати хейт, скільки вам заманеться. Чому? І ти просто ж не був в Монако. Зараз ти скажеш, Назар. Ні, не був. Не був. А я був в Монако. І не один раз я був в Монако. І я там, я не заходив в казино. І цей, ти розумієш, не будь як Поярков, паркуйся нормально, їзди не як макака. Не будь як Арестович. Під час війни не прогулюйся Монако. Тому що він ще говорить, що зйомка заборонена, кримінальна відповідальність. Ах ти чортило, блядь.
Яка зйомка тобі заборонена в Монако на вулиці? Це тобі не в українському селі за Бігусом, там СБУ, коли в спальнях там знімає. Тобто він поводиться як чортило, конкретно, як будь-який чиновник. По-перше, звідки гроші? ЗІН, тобто Люсь. А по-друге, він поводиться як звичайний український чиновник, який свято переконаний, що його знімати на вулиці не можна. Бик, чортило і жлоб. Далі Наступне ти. відео розкриває, звідки в нього гроші. Так це в маленьке віконце треба показувати. Я не хочу це на весь екран бачити. Якщо ти... Влад уже там підверстався. Наступне відео, каже, розказує, звідки в нього гроші. Да, молодець. Он не хочет воевать. Он, извините, по гороскопу весы. Это человек, который тяжело принимает радикальные решения. Он принимает их сквозь зубную боль. Ему тяжело это делать. К большому неудовольствию правого спектра российского. Це про Путіна. Це він так про Путіна сказав. Тобто він Він астролог. віси. А я вчора пив каву зранку, і в мене було сердечко, яке було схоже на сраку в чашці на дні. То що робить? Так сердечко чи срака? Я так розумію, це напередодні Дня Святого Валентина таке було сердечко. Ну от, щоб ми розуміли рівень цієї жорсткої аналітики небувалої, просто заснованої на фактах і на А як це тоді виходить, ця наука називається? Чи це не наука? Виходить? Яка? Астрологія? Так. Ну, це не наука, це карти Таро більше наука, ніж астрологія. Абдрістович каже, що сказав, що він має прибутку $30 тисяч на місяць з Ютуба. Я вам скажу так, по секрету, що це треба так, вже так рачки сапати в тому Ютубі, щоб падало стільки грошей. Фух. От Міло Гайдай пише: в мене завжди п'ю каву з сердечком, а виходить срака. Міло, добрий вечір. Гутен Абенд. Так, ну що, тут про Арестовича вас не дуже проперло, але можете писати все, що ви про нього думаєте, і не думаєте теж. Краще про нього не думати, просто його, значить, в Монако. То він в Штатах, тепер він по справах в Монако, в Україну він не повертається. Скільки в нього там бойових виходів, куди, в Монако. Ну це просто, це вже, знаєш, після цієї мазні, після Морозюк, після Харківської ОВА, Арестович це точно, що вишенька на торт. Де ця мразота може бути? І як, і хто, і для чого його тримав в Офісі Президента? Питання. 2-3 неділі, і так далі, і так далі, і так далі. Понимаете, все. Любі друзі, шановна українська громада, хто хоче подивитися не на мазню Соні Морознюк, то так і виглядає, а дізнатися, що таке справжнє мистецтво, справжнє українське сучасне мистецтво, то відправляю вас, у нас є там дуже чудове інтерв'ю з Віктором Корсаком, і він, власне, бізнесмен і засновник музею сучасного українського мистецтва. Це такого музею більше ніде в Україні немає. І це таке, знаєте, на рівень десь з європейськими музеями і галереями, які є в Луцьку. От, якщо у вас буде така можливість відвідати Луцький музей сучасного українського мистецтва або музей Корсаків, то, будь ласка, зробіть це точно. От ви вийдете реально... Про Луцьк ми трошки згодом. Про Луцьк ми трошки згодом, а зараз... На Скрипін.ua інтерв'ю. Так. І сьогодні на Скрипін.ua буде Радіо Рома по завершенню вечірньої студії. Дивіться, ми тут підійшли до теми Ілона Маска, ще одна Люся сучасності. От, але перед тим просто нарешті ГУР зафіксували перехоплення. Не все так сумно стосовно використання підерами цих старлінків, насправді, тому що там, там і лексика шикарна, і ціни шикарні, і, власне, там схеми
зрозумілі, як вони туди потрапляють. Питання до Ілона тільки для чого він відкрив доступ до старлінків на окупованих територіях, але це питання другорядне. Отже, перехоплення ГУР стосовно старлінків. Мультики потом покажешь, нет? Через Сокола можешь потом по симке отправить? Только если, когда буду в базу откатываться, бустер здесь, связь не ахти. Бля, у Сокола вообще летает, заебись. Смысл в чем? Берешь, короче, у себя на мультики, вырезаешь там, бля, по 10-15 секунд нахуй, и Сокол отправляешь. Он мне в течение, сука, 10 минут отправляет один файл, который весит 1 минута, и все. Да, где Сокол находится, где я нахожусь, я отсюда просто физически не отправлю, не такой хороший интернет. Все, я понял тебя. А что тебе надо? Нормальную тарелку? Да нет, связь сама такая, разные симки. Давай я тебе Старлинг закажу. У вас еще здесь будет. Братан, надо Старлинг? Да, не откажусь. Все, батареи 200 кусков собирайте. Я вам... Есть там это... Арбуз, знаешь? Вот. К нему подойдешь. О, закажут нахуй. Арабы нахуй возят к нам. Все. Провода, Wi-Fi, роутер. Все, я заказываю, нет? Зачем? У меня спутников база. Пока я не база. Блядь, у тебя командир там сидит, гром. У него хуй интернет, блядь. Поставь нахуй. От души так, по-братски. Я тоже скидываюсь. Че, решаем вопрос? Так от, тут цікавий момент є, кілька цікавих моментів, що вони їдуть через Арабські Емірати. Араби хитросраки. Ну, якщо ми вже про сердечка і сраки, то араби хитросраки. Вони навряд чи святкують День Святого Валентина, але вони можуть Валентинки надсилати в Росію, на Росію. Оці от старлінки, які звідти купуються, передаються, очевидно, і вони працюють на окупованих територіях. В Криму так само люди кажуть, але це не факт. Тому що там доступ відкритий. Якщо відкритий доступ, то ти можеш будь-де купити Starlink. Араби ж, вони їх за лохів тримають, вони їм одразу з усіма дротами, з усім постачають. Ти ж чув, так? Прекрасний діалог. Але вартість, Назаре, тепер увага, вартість. Щоб араби та не нагріли руки, вартість від $2200 до $3000 за один Starlink. А за нього ще треба ж платити карткою потім. А картка МІР, вона до нього не прив'яжеться. Ну, тобто там стільки нюансів є. Так що давайте без відчаю. Не забувайте, що от шампанське і літачок, вони на вас чекають. Чому там ставте по 100 гривень, тоді ви візьмете участь у рандомно визначенні власника нового і пляшки шампанського кримського 2006 року зразка, і літачок F-16, який сьогодні буду розфарбовувати під час Радіо Рома. Так що по 100 мінімум, а ще 20 це значить ви себе викреслили серед тих, хто братиме участь в розіграшу, хоча маленьких донатів не буває. До чого це було? Все про Starlink було до Маска. Бо Ілон Маск проти підтримки України. Дякуємо Владу за це. Подякуємо. А ви за це щирик, будь ласка, нам закиньте. Ілон Маск під час дискусії з американськими сенаторами-республіканцями виступив проти надання Україні допомоги і заявив, що Путін не може програти, тому що він терези. Жарт.
Просто Маск сказав, що Путін не може програти. Це його така відверта віра в це, не знаю, переконання якесь таке. Хто йому то сказав, не знаю. Ці витрати не допомагають Україні, каже Ілон Маск. Продовження війни не допомагає Україні. Блядь, звісно, не допомагає Україні продовження війни. Дякуємо. Сказав, що про законопроект, який передбачає подальшу, під час цього обговорення він отаке намолов. І це дуже якось, знаєте, співпадає із заявами Путіна під час його того інтерв'ю, хай воно так назветься, я не знаю, його монологу Такеру Карлсону. Він там казав, що, друзі, все буде нормально, тільки не давайте українцям зброю, а так війна закінчиться. Звичайно, вона закінчиться, тільки, знаєте, не перемогою України, а перемогою Росії. А там і ночувайтесь і поляки, литовці, і всі, хто там правильно, поблизу тут ти правильно зауважив. Росії. Ти правильно зауважив, що Путін так сказав про власні фобії. Він боїться дуже ядерної теж. Він боїться просто західної зброї в достатній кількості в Україні. Він розуміє, що він тоді програє. І Маск тут такий Маск, значить, приходить і починає ліпити те, що він ліпить, так? Угу. Ми вже про Маска вже показали цю огидну пику. Огидну пику Масками показали. Ми показали. Там Пентагон, між іншим, це теж серед стрічок новин, Пентагон розглядає можливість, тепер увага, Пентагон розглядає можливість у разі успішного втілення проєкту SpaceX, тобто цього космічного корабля, розглядає його як дуже швидкий і, можливо, надійний спосіб доставки необхідної військової номенклатури, тобто техніки, в будь-яку точку планети у прискорений спосіб. Зрозумів ти, так? Тобто Пентагон розглядає. Тобто Ілону Маску просто защімлять каштанчики в дверях, щоб він не виступав так дуже сильно. Бо якщо це візьме під контроль Пентагон, то Ілону Маску буде непереливки. В принципі, в нього і так державний бюджет Сполучених Штатів вкладав більше, ніж в оборону України. Точно, що більше, ніж 60 мільярдів Ілон вже з'їв своїми всіми проектами, які фінансуються з держбюджету через НАСА. Так що тут, знаєш, Ілон Ілоном, але не Ілоном єдиним. Ілон же сам не розробляє, він не інженер, він не розробляє креслення SpaceX. Тобто це роблять люди, а він просто ними керує. Так само, як Ілон Маск не розробляв Теслу. Він авантюрист по розміщенню, скажімо, інвестиційних коштів, які він отримує, знову-таки, з державного бюджету. Це саме стосується і Тесла, якби ти хотів знати. Так що Ілону Маску така історія, а Сенат тим часом, хороша новина, всі її розтиражували. Сенат США ухвалив законопроєкт про виділення коштів Україні, Ізраїлю та Тайваню під час фінального голосування. Попереду ще розгляд документу в Палаті представників, коли його виставлять на голосування, наразі невідомо, але це станеться найближчим часом. Адміністрація Білого дому привітала рішення Сенату США щодо ухвалення законопроєкту з допомогою Україні, Ізраїлю та Тайваню і закликала Палату представників не гаяти часу, оскільки ціна зволікання зростає щодня. З такою заявою виступила в Вашингтоні речниця Білого дому Карін Жан-П'єр, передає кореспондент Укрінформу. Ми аплодуємо двопартійній коаліції сенаторів, які зібралися сьогодні зранку, щоб ухвалити угоду про додаткове фінансування на захист інтересів національної безпеки Америки. Цей законопроєкт дозволить українському народові оборонятися від атак Росії, наголосили представниці Білого дому. Але Джонсон, той, що не Борис, сказав, що він не виноситиме на голосування цей законопроєкт. В Палату представників, мовляв, це все неважливо. Таке. Натомість все не так, знов-таки, сумно. І пише мені Марек Супрун, наш сенатор, пан сенатор, аналітик, який збирає дані не лише з російськомовних джерел, точніше він звідти і не збирає, чого і вам бажаємо. Він пише, мої знайомі кажуть, що в Палату представників будуть використовувати так званий discharge petition, аби обходити так звану конференц-комісію, яка мала б складатися з сенаторів та конгресмен-вуменів для сходження і поставити на голосування. Це може бути кінець спікера, що добре, мається на увазі Джонсона.
Але головне, що будуть голосувати. А щодо голосів в Палаті представників, кажуть, що достатньо буде голосів від демократів та республіканців, щоб прийняти. Тут такий апдейт. Голосування, певно, відбудеться у березні. І використовувати цей інструмент, мається на увазі оцей discharge petition, означає, що ублюдки республіканців остаточно всіх заманали. Оце я вже переклав там. Бо Марику властиво писати ненормативною українською лексикою. Я вже переклав на літературну більш-менш мову. Далі. Словом, для мене це таке, знаєте, це позитивне, очевидне рішення Сенату, Палати представників, і тут в мене такий стриманий оптимізм буде, тому що там і президент Зеленський, і прем'єр-міністр Шмигаль про це висловився, наче це такий, знаєте, доконаний якийсь факт, що це така ось перемога. Це напів така перемога, так, і я ж кажу, це дуже такий дуже стриманий оптимізм, те, що там відбувається, тому що це вже відбувається ще від минулого року. У мене було таке сподівання, та й всіх, звичайно, було сподівання, що вони якось там домовляться і все буде норм. Потім уже настав 24-й рік, і ти дивишся на це все, а там нічого їх не попускає, тих трампістів навіжених. І все. Словом, не поступається, не може дати такого шансу Трампу поступатися Байдену. Тому що йде передвиборча кампанія. На це ми якось вплинути можемо, конкретно ми з вами. Не знаю. Там, можливо, можемо пані Макаровій треба вийти з пікетом на Банкову. Насправді у нас є програма USA Plus UA, і там беруть участь люди, які лобіюють інтереси України в Америці. Це насправді дуже важка праця. Якщо все складеться у нас добре, то у нас буде цікава гостя. Цю п'ятницю на записі USA Plus UA і етер там прем'єрний показ у них на YouTube-каналі Радіо Є Чикаго, а у нас в суботу. Так що чекайте, це я трошки спойлернув. Ще раз кажу, цікава гостя. І далі що там? Про ЄС, нас надихають дії ЄС. Держдеп прокоментував рішення Євроради щодо активів Російської Федерації. США вітають рішення Європейської Ради про використання прибутку від заморожених на Заході активів Росії для відновлення України та продовжують працювати з партнерами щодо подальших кроків у цьому напрямку. Про це заявив на брифінгу в понеділок, вчора, 12 лютого, речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Дякуємо. І мета – зробити активи РФ доступними для України. Кулеба привітав рішення Євроради щодо заморожених російських активів. За словами голови МЗС, Україна заохочує подальші кроки для практичного використання коштів Російської Федерації, так званої для відновлення. Ці кроки мають бути амбітними та швидкими, зазначив міністр. Ось така інформація. Тепер про Луцьк сам розказуй. Бо ти там нахвалюєш. І сюди теж такий стриманий оптимізм, 300 мільярдів доларів підвішені. Поки що вони про прибутки говорять, тобто це про відсотки, це вони говорять не про 300 мільярдів. І що? І то. Так, це різні категорії цифр. Це різні речі. Так. Порт-Сіті, ми ж там були. Минулого року виходить, у нас така шалена була поїздка, і з нашим партнером, звичайно, ми там побували, Порт-Сіті, дуже дивимось. Пане Романе, що ви робите? Шукаю обігрівач у Львів. Отакий, напевно, 900 гривень, 1000 гривень. Та простий. Ви мене знімаєте? То лайф. Режим. Хто б мені на Новий рік подарував щось, або на Різдво, сам собі. Не подаруєш сам собі, в Порт-Сіті ніхто не подарує. Так, що тут є? Оскільки Луцьк починається з Порт-Сіті і Порт-Сіті закінчується, я відчував, що тут буде якийсь двіж, глянь, який тут прекрасний, тому що можна купити щось на подарунок, які значки. Матір Божа. Так, тут є для мене значок. Багато купують у вас, так?
ще не вмерла. Дякую дуже. Це для дуже настирливих. Що? Що він показує пальцем? Мило для дорослих. Пісюнчики продаються. Скажімо так. Тут очі розбігаються, можна купити все, що завгодно, і все хендмейд, наскільки я розумію, так? О, синьо-жовті єдинороги. Треба ж повернутися в верховину не з порожніми руками, правильно? Оце відволіче увагу Олі Василівни, яка сяде збирати пазли. Це вже буде покарання за кадром. Тут є фотозони дуже прикольні в Форт-Сіті. Отут люди фотографуються, білі ялинки фотографуються. І зверніть увагу, в Луцьку нормальні люди думають про різдвяні прикраси, не так, як у Коцюбинському, що ми розказували в ефірі. Що там Маша і Медведь, Дід Мороз, Снігурочка. От реально, от бачиш, люди, от дітям, в принципі, дуже, дуже класно. А так, це треба і обійти трошки, йдемо. Всередині є фотозона, і тут ззовні білі ялинки, ну ясна річ, що давай мене сфотографіруй, Богдан, мене на пам'ять. Луцьк починається і закінчується в Форт-Сіті. Так і запам'ятайте. Це я в молодості. Запам'ятали. Так, котики мають стрибати, нагадую, тому що вже не о 20-й почнеться Радіо Рома, а пізніше, коли ми закінчимо порядок денний. Не забувайте ставити, і так само під час Радіо Рома це буде актуально, ставити донейти на шампанське, брют кювет. Я тут звернув увагу, кажуть, нема фольги. А тут не має бути фольги, тому що це пляшка, яка лежала. Тобто вони отак лежать, потім їх відкорковують, ставлять новий корок, коли воно газифікація відбувається природнім шляхом, тобто це не насичене вуглекиснем вино, а це природні шампанізації. Цим був відомий Новий Світ, завод шампанських вин. Я тут вивчав, значить, штамп стоїть. По-перше, тут написано, що 2006 рік, врожай, а далі написано, отут, прямо тут на блямбі. А далі 27.08.09. Тобто це не підробиш. Це в 9-му році його, значить, випустили в продаж. І тут акцизна марка наклеєна, все в порядку. Просто дивлюсь, якого зразка, старого чи нового, коли вона була наклеєна, я не знаю, але акцизна марка є. І літачок F-16, теж він чекає на свого нового господаря, тому що він братиме участь у рандомізації, хто у нас буде власником. Це Щирик F-16, так і називається наш збір. Мета 300 тисяч і там, так що давайте активніше тисніть на педальку, бігом! Підписуйте на канал, так само вподобайка, тому що без цього ніяк, це безкоштовно абсолютно. І так само не забувайте, що у нас є Patreon і Buy Me Coffee. І магазин. Це дуже важлива історія, тому що все це робить нас сильнішими разом з вами. Так, повертаємося в студію, Назара хтось веселить, там мені пишуть: Рома, подивись, що в тебе в склянці, що там, кажуть, швепс. Це не швепс, це імбир і лимон, просто тупо заварені гарячою водою. Це, в принципі, такий напій здоров'я. І там зауважують, що вже весна скоро, а ви в Порт-Сіті ще досі Різдво. Тоді були на Різдво, але це гірше не робить саме Порт-Сіті. Далі у нас фінальна тема, і після того вже на Радіо Рома запрошую на Скрипін.ua. Поляки перепрошують. Я перепрошую!
Поляки перепрошують і повністю заблокують кордон 20 лютого. Так і є. Якби так На 30 відбувається. днів. І не тільки Словом- кордон. Не тільки кордон, там і порти, там повністю блокада всього, і вони протестують проти українського збіжжя, продуктів харчування і проти зеленої енергетики Європейського Союзу. Ось такий у них, отака у них Так от, акція. Польський міністр сільського господарства Чеслав Секерський вибачився за фермерів, які розсипали українське зерно. Він назвав їхні дії вчинком відчаю і неправильною формою протесту. Міністр вважає, що вони не стримали емоцій через складну економічну ситуацію і вчинили як русня. Ті просто спалюють українське збіжжя, викрадають його, ну а ці по землі просто розсипають. Нормально, нормально. Мене, я ж кажу, що мене по цей їхній вчинок, це їхнє паскудство, а не вчинок, ну дуже розлютило. Ну я дивлюся, ну це точно, що польська русня там на кордоні стоїть якась. Як це по-іншому трактувати, не знаю. Ну, бачите, польський міністр каже, що емоції такі, да. Гаряча нація, ці поляки. То ви ще українців не знаєте. І тепер ще польські фермери розпочали блокування 6-го прикордонного пункту Корчева-Краківець. Це підтвердили в Державній прикордонній службі України. І за інформацією польської сторони, пікетувальники мають намір на годину заблокувати рух вантажівок, що прямують в Україну. Блокування руху пасажирського транспорту не буде. Але з 20 лютого там уже більш масштабна буде в них акція, як вже сказав Рома. Да. Ну так, наші глядачі теж стежать за цим, обговорюють жваво в чаті. Тут, тут не знаю навіть, як коментувати, тому що, знов-таки, ми вчора це обговорювали і нічого не міняється. Тобто польський уряд може клеїти дурня, права на протест, очевидно, є, але те, що стосується прикордоння, то це досить дивна ситуація. Нехай вони блокують свої порти і залізничні вузли, це без питань, але те, що стосується перетину кордону, це досить дивна ситуація. Тому що йдеться про так само безпековий фактор. І, можливо, поляків там поверне до тями спіч польського бійця в Інтернаціональному легіоні ГУР Міністерства оборони України. Буде звернення польською мовою, і воно досить відверте, з документальними зйомками. Тобто поляк звертається до поляків. Якщо нас там дивляться поляки, або ви там маєте щось спільне з поляками в Польщі, покажіть обов'язково це відео. Може це якось таки поверне до тями ті гарячі голови, які там існують в Польщі, які якось в дивний спосіб дивляться на Україну. Ja podjąłem decyzję o przyjeździe na wojnie po apelu prezydenta Załęskiego i o informacji stworzenia Legionu Międzynarodowego. Dlatego, że podczas tej wojny ja zrozumiałem, że Rosja jest wrogiem nie tylko Ukrainy, że Rosja jest również wrogiem Polski i całej Europy. Rosja, zdobywając Ukrainę, nie zatrzymałaby się i jestem 100% przekonany, że poszłaby do Polski. Poszłaby do Polski, do Mołdawii, do Estonii. Ja wiem, że wroga trzeba zatrzymać na Ukrainie. Nie chciałbym oglądać tego samego, co widzę na Ukrainie w Polsce. Te przeżycia, które widzę na Ukrainę, mimo wszystko są dla mnie ciężarem, który będę nosił do końca życia. W Polsce już wszyscy zapomnieli, że byli pod okupacją rosyjską. No, ja to wszystko pamiętam. Jako polski patriota będę stał w obronie swojego kraju, w obronie Ukrainy i w obronie Europy. W Polsce niewiele osób rozumie, co to jest wojna. W Polsce już wszyscy zapomnieli o wojnie. Oni nie mają świadomości o tym, że Rosja nie chciałaby zatrzymać się na Ukrainie, że Rosja chce wrócić do swojego imperium, którym było wcześniej. Co wy tam robili, pacany? Syny jebane, ale dobrze tam.
to kurwa najważniejsze. Zużył na czym. Ale nie masz czkawki. Czkawki są w boku, wiesz? Buляки не дають першу медичну. Зараз ще можна. Dużo boli? Все нормально, все нормально. Трошки болить. Давай, братуха, терпеть. Ти Słuchaj, ty szykuj kroplówkę. Ja mu sprawdzę nogi. Dawaj, sprawdź, byś... Dawaj. Wody, biegoń! Butelka wody! Ja rozmawiałem ze swoimi przyjaciółmi, ja niejednokrotnie im wspominałem o tym, że Rosja jest zagrożeniem dla całej Europy, również dla Polski. I potrzeba, żeby Polska pomagała cały czas Ukrainie. Żeby Ukraina nie musiała się prosić o broń, nie musiała się prosić o czołgi, żeby nie musiała prosić się o pomoc humanitarną, dlatego że oni stoją w obronie całej Europy, również Polski. Nie walczą tylko o swoją niepodległość, walczą o niepodległość naszych wszystkich krajów. W naszej grupie byli Brytyjcy, w naszej grupie byli Amerykanie, w naszej grupie był Polak, w naszej grupie byli Szwedzi. My byliśmy bardzo dobrze zorganizowaną grupą, my byliśmy jak bracia dla siebie. Давно в Україні? 1 місяць. А в Бахмуті? 2 тижні. Що ти тут робиш? Jestem bojowym medykiem, pomagam waszym chłopcom. Jak najrzadziej, ale pomagamy. Jest nas 3 polskich medyków tutaj w Bachmucie. No i walczymy z wami za wolność naszą i waszą. Яка твоя мотивація? Motivation. Your. Nie lubię, kiedy ktoś komuś odbiera wolność, o którą on walczy. I za wszelką cenę chce ją mu zabrać. Dlatego my tu jesteśmy, bo trzeba pomóc, jeżeli sąsiad jest w potrzebie. Все как бы приехали допомагать и вызволять Украинę spod okupacji rosyjskiej. Dla nikogo tam nie były główne dzięki, потому что, no, jak można iść w szturm za dzięki? To jest żyć, to może być takowe, że pouczy się, że ty nie wyżyjesz szturmu. No, za dzięki nikt tu nie przyjechał. Większość moich przyjaciół, która jest w Polsce, nie rozumie, dlaczego ja znalazłem się na Ukrainie, dlaczego ja walczę na Ukrainie. Wszyscy moi przyjaciele, którzy są ze mną na Ukrainie, wszyscy rozumieją mnie. Mam przyjaciół wśród ludzi cywilnych, oni rozumieją to, dlaczego ja taką drogą poszedłem. Давайте не узагальнювати. Не поляки, не погані всі. І там є ті, хто відстоюють економічні інтереси. Ми вчора про це говорили, я, здається, це якось пояснював. Це інтернаціональний батальйон, між іншим. У нас там є спільний знайомий, Назар. Якщо ти пам'ятаєш. Я нікого не знаю нікого. Ні, ну слухай, ми вже публічно говорили, що Саня, він в інтернаціональному батальйоні, коли робили збори, і на лафет, і на автівку. Колись там, був, да. Ну, так він там і є. Таран Саня, він в інтернаціональному батальйоні. Він багато всяких історій розказував, що там відбувається, а це вже я на камеру розказувати не буду. Не просіть, нічого не знаю, нічого не знаю. Це правильно. Що? Тепер, ну, і тому треба підтримувати на ЗСУ, це ж збори, от пляшка, це не значить, що ми на щось збираємо, на автівку. Там, коли просто треба купляти автівки, то виявляється, що це дуже терміново треба. Знову таки, розумієте? Ну, тобто це фонд, який є. От я чекаю кінця місяця лютого для того, щоб з Артемом з'ясувати попередній збір, оскільки там ці гільзи, а гільза Залужного вже доїхала, судячи з публікації на Фейсбуці, до Світлани Сірко, яка стала рандомно визначеною Монобанком. Це наша глядачка. Стільки донейтила, і от нарешті вперше, так вона написала в своєму пості на Фейсбуці, вперше виграла щось за донейт. Але такий нормальний улов в неї. Так що вітаємо пані Світлану ще раз. І не забувайте, що донейтів мало не буває, і маленьких не буває. Так що ставте від 100 гривень, тоді ви візьмете участь у визначенні, значить, власника пляшки і літачка F-16. А для того, щоб досипати розуміння, що оця вся
наволоч, яка називається, як каже Тарас Білка, руським народом, да? Вони так само називаються. Насправді це наволочі, вони вже нічого не приховують. Тобто свої фашистські погляди, нацистські, вони не приховують. Ксенофобія там не те, що на марші, вона просто є дороговказом для існування цієї держави, беру в лапки, тому що все ж таки, хоч би, якби Настя Кримова скептично не ставилася до того, що Росія розвалиться, вона розвалиться. Такий от історичний перебіг подій. Не так швидко, як хотілося б, але розвалиться. І варто просто послухати в маленькому віконці, я навіть не знаю, що це за хер буде говорити. От я просто не знаю. Але те, що він говорить, це в них присутній як наратив. В принципі, Скабєєва, я не відстежую це до Романа Цимбалюка, не знаю, чи вона вживає такі терміни, але от такі наративи в них присутні. Даже недочеловеки из Прибалтики, и это Шпортляндия, да, Прибалтика, Да. и Чухония, Финляндия, вдруг решили, что они могут напасть на Россию. И да, на нас напали. Охеревшая чухна, другого термина я не могу использовать в отношении этих недобитых выродков, у которых никогда не было своей государственности, у которых принудительно рулили у них шведы, а они, мрази, последний пень без соли доедали там у себя. Получили государственность из рук Великой России. Получили свой язык, свою письменность, мы им все построили, и эти мрази ознаменовали свою деятельность страшными злодеяниями против русского народа. Людьми, я считаю, их считать нельзя. Что шпроты, что чухна, что мамалыжники румыны в Молдавии и дальше. Азербайджан, Армения, Грузия. Все наши соседи сейчас оживились против нас. Я от важко уявляю, уявляю, що це ненависть до всіх країн, які довкола тебе, твої сусіди, і такі такі терміни, які вживаються, тобто вони ненавидять всіх. Всі вороги, всі, значить, і мамалижники, там, і вони всіх називають. Тобто не лише українців хохлами, для розуміння, як там Шпортляндія, чи як вони, чухня, Господи, прости, Господи, прости, Господи, прости, Господи. Ми наближаємося до завершення, ми буквально там за 10 хвилин я вас чекатиму на Радіо Рома, не знаю, чи Назар долучиться, тому що там можуть бути коментарі. Ні, не долучаєшся, тоді тобі гарного вечора. І тут перед тим, як ми подивимося білку, я дякую каналу База, це Х'юстон, вони просто показали, як зрадойоб почув зраду. Так. І на сам кінець ми послухаємо... Знущання над тваринами. Вбачаю я в таких діях. На сам кінець ми послухаємо Тараса Білку, нашого колегу, який і воює, і далі береже свою родину. Побажаємо йому сили, здоров'я. Він все ж таки відстежує щодня. Це 718-й день його виконання. Апатія 2 називається. Дякую Назару за роботу. До зустрічі завтра, колего. Бережи себе і слава Україні. До зустрічі. Героям слава. І Тарас Білка. Добрий вечір, ми з України. Не з цим стоїм єбашем. Правда? Не всі. Але ті, хто це роблять, більшість з них роблять це вже 719 днів повномасштабної війни, знищуючи головний недух цього людства. Чому? Як у світі хтось називає людьми, а самі себе вони називають русскими, а по факту це просто терористи, терористичної організації, тимчасово, ненадовго існуючої, поки вона ще є. Росія. Сьогодні наші стани психоемоційні на вчорашньому рівні залишаються. Втім, продовжуються. Майже нічого нового сьогодні не буде, певні тригери були, але загалом наступаємо на... не можна сказати, що наступаємо на граблі чи не наступаємо, бо от є як є. І про це детальніше. Отже, на сьогодні це вже 719-й день повномасштабної війни. От вчорашній рівень у нас так і залишається. Отже, по-перше, починаємо з психоемоційних станів цивільних. Пам'ятаєте, минулий раз, коли ми впали в апатичну яму, я завжди говорив в своїх випусках, хоча продовжую настоювати на тому, що це розважальний контент, не сприймайте його як якийсь там науковий, якийсь експертний, ні, цього немає, це суто спостереження моїх побратимів і тих людей, які мені допомагають.
Так от, згідно з нашими спостереженнями, коли у нас є апатичні стани, які ми фіксуємо як апатичні стани, то вони у нас не минають за день, за два і навіть за три. Зазвичай це довго, бо апатія – це, знаєте, такий передвісник певної депресії, у багатьох ще й ПТСР, у цивільних в тому числі. І сьогодні цей стан продовжується. До того ж, на багатьох дуже сильним тригером спрацювала інформація з приводу деяких фермерів, хоча я би їх називав не просто так фермерами, а це люди, які розділяють, я маю на увазі на польському кордоні, люди, які розділяють позицію там Росії або антиукраїнська позиція, у них і таке інше. Ці от фотографії з розсипаним зерном дуже сильно спрацювали на нас, багато людей уже все пропало у них. До того ж, чергова атака шахедами, 14-17 було знищено також одну крилату ракету і таке інше. До того ж, тягнеться у нас, продовжуємо ми рефлексії свої з приводу заміни головнокомандувача Збройними силами України, з приводу призначень, багатьох там людей, заступників позвільняли, багатьох поставили на ті посади відповідні. Не можна зараз нічого ні прогнозувати, ні говорити. Подивимося, як воно буде. В будь-якому випадку ситуація дуже і дуже складна, і вона й не була у нас легка, починаючи з першого дня повномасштабної війни, коли у нас була легка ситуація на лініях фронту. Та ніколи, блядь. Ну і до того ж, тут повний такий, знаєте, повна сумка тригерів, які працюють як на апатію, тому що от в Німеччині вбили 9, здається, ножових поранень українського баскетболіста, спортсмена з українським походженням, українця. Тут уже начебто затримані підозрювані, ним виявився турок, з яким був конфлікт. Ну, словом, багато достатньо тригерів. До того ж є удари по Павлограду чергові, і, здавалося би, немає з чого нам наші стани, щоб вони покращувалися. А по знову ж таки, я коли от все те озвучив, що призводить до апатії, тобто її посилює чи заглиблює, це не для того, щоб ми якось там почали сильно тригеритися, і от це пропав. Знову ж таки, наголошую на цьому, що ми просто спостерігаємо те, що відбувається. Жодним чином не сію зраду, тим більше я проти тих, хто сіє зраду, бо тільки підігрують ворожим ІПСО і не тільки ІПСО. По психоемоційним станам військових тут все знову ж таки зрозуміло і без змін абсолютно стане рутинності. Так, по цивільним. Ну, от апатія, бачите, і знову ж таки, отут, можливо, тут вона була, я її просто не побачив якось, згідно з нашими спостереженнями, це ж не точна наука, знову нагадую, повторююсь. Жодного разу не вдавалося нам дуже швидко подолати цей стан і вийти з нього, або піти на підняття наших емоційних станів. Зазвичай тільки опускаємося і дуже низько, поки що якось втримуємося. Ну, знову ж таки, це не точна наука, тому, можливо, десь ми і опустилися. З військовими. Ну, тут теж все очевидно, я говорив, що сьогодні стан у нас повторюється. Ну і інформаційно-психологічні операції. Тут вони давитимуть на зменшення підтримки світом України, продовжують драчити на інтерв'ю Путіна, говорять, що весь світ прозріває від цього з захопленням, але що вони можуть говорити ще на своїй аудиторії? Загалом же це направлене ІПСО, воно продовжується на закордон, на тих людей, цивільних, які можуть тиснути на свої уряди з приводу прийняття якихось рішень. Ми знаємо, що насправді ж, давайте дивитися в очі правді, не така мала кількість проросійських партій чи політичних сил, або тих політичних сил, які на підсосі України, говна і палок, ну тим не менше. Форсують вони свої наративи з приводу зменшення підтримки України. А от і псятіна про зменшення підтримки, тут пазліки теж складаються, тиражують інтерв'ю Путіна, говорять про заклики Трампа, і от ситуація на польському кордоні теж обсмоктується пропагандонами з усіх ракурсів прямо. Але як би там не було, пам'ятайте найважливіше, терористи дуже багато що будуть говорити надалі, і дуже багато що робитимуть. У нас вибір тільки один, він очевидний. Не з цим стоїм їбашим.